Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. У студії з вами Анна Кравчук. Вищі Дніпропетровщини почали прийом документів від випускників шкіл. Що цього року потрібно знати абітурієнтам, нам розкажуть наші гості-спікери. До нас завітали Микола Кравченко, заступник начальника управління науки вищої та професійно-технічної освіти Дніпропетровської облдержадміністрації, та Сергій Кобернюк, відповідальний секретар приймальної комісії Дніпровського державного аграрно-економічного університету. Вітаю вас у нашому прес-центрі. І почнемо ми з такого питання. Як цьогоріч же ж відбувається подача і прийом документів для випускників шкіл, аби стати абітурієнтами, аби стати студентами вищих навчальних закладів нашої області? Доброго дня. В першу чергу хотілося б привітати всіх з початком вступної кампанії 2020 року в нинішніх умовах, абітурієнтів, їх батьків зі вступом до закладів вищої освіти. В першу чергу хотілося б розпочати з того, що у нас в області та в місті Дніпро функціонує 22 заклади вищої освіти. З них 13 університетів, 6 академій та 3 інститути. Це наші заклади вищої освіти в області. Дійсно, в нинішніх умовах та в зв'язку з пандемією COVID-2019 вступна кампанія змістилась термінами проведення, тобто з липня місяця на серпень місяць. А саме, 1 серпня розпочалися реєстрація електронних кабінетів. В 4 дні активної фази реєстрації електронних кабінетів майже зареєструвалися понад 111 тисяч майбутніх студентів, тобто абітурієнтів. Серед лідерів – це місто Київ, Львівська область та наша Дніпропетровська область. Це значний показник, я вважаю. Подача документів та електронних заяв відбувається з 13 серпня по 22 серпня. Це подача заяв з електронних кабінетів. Реєстрація з 1 серпня по 22. Це на базі повної загальної середньої освіти для майбутніх бакалаврів. Що потрібно саме знати? Потрібно знати те, що подача заяв можлива на міста державного та регіонального замовлення до 5 заяв. На контракт кількість заяв не обмежена. Це важливий суттєвий момент для вступу в заклади вищої освіти. Відповідно до 5 заяв визначається по пріоритетності. Перший пріоритет, перша заява найвища, відповідно 5 пріоритет на нижчий. Потрібно знати, які документи потрібно вносити під час електронної заяви. В першу чергу це реєстрація електронного кабінету, емейлу. Перший момент. Друге, телефони вносяться. Третій, вноситься номер, пін-код та серія сертифікату зовнішнього незалежного оцінювання, тобто ЗНО, за такі роки. Крім іноземної мови, можна подавати сертифікати ЗНО з 2017, 2018, 2019, 2020 рік. Сертифікати там, з іноземної мови приймаються і дійсні з 2018, 2019, 2020 року. Це на основі повної загально-середньої освіти. Що стосується освітнього ступня магістра, то приймається тільки зовнішнє незалежне оцінення 2020 року. Це важливий момент для вступників для магістратури. Далі продовжуємо. Потрібно документ, це, наприклад, атестат про повну загальну середню освіту. Вноситься копія, додаток до атестату та вираховується середній бал за 12-бальною системою. Також вноситься, якщо, наприклад, за конкурсною основою, коефіцієнт сільського сільські коефіцієнти. Це вноситься справка з місця проживання та реєстрації особи, яка подається. Варто зазначити, що перш ніж все ми зареєстрували, потім подається заява. Якщо вже заява подалась, то зміни в документах неможливо. Лише потрібно звертатися в заклад вищої освіти для зміни якихось помилок. В основному подаються в електронній формі, але на денну форму навчання в електронній формі. Але є певні моменти, за якими в паперовій формі подаються ці заяви. Наприклад, про них розкаже Сергій Олександрович про ці моменти. Будь ласка, Сергій Олександрович. Доброго дня. Також радий вітати всіх глядачів каналу «Відкритий». Сподіваюся, що приймальні комісії Дніпропетровщини зможуть організовано провести вступну кампанію. І ще слушно додати до того, що сказав Микола Володимирович, дійсно, є певні особливості подачі документів. Більшість вступників подають в електронній формі, але частина з них, як то вступники певних пільгових категорій, як вступники, які вступають на базі закордонних освітніх документів, вступники, які мають невідповідності в освітніх документах, та ще ряд категорій вступників, вона не така численна. Але, тим не менше, вони мають можливість подавати документи до приймальної комісії особисто.
Ну, а приймальні комісії, в свою чергу, здатні завжди їх проконсультувати, надати необхідну інформацію. І також, мабуть, варто звернути увагу вступників те, що Микола Володимирович головним чином акцентував увагу на вступниках на денну форму навчання. Для вступників на заочну форму навчання вступна кампанія не є настільки регламентованою по термінам. Заклади освіти мають можливість приймати цих вступників в декілька етапів, в декілька сесій, проводити для них іспити. Це стосується як вступників на базі шкільної освіти, так і на базі диплома молодшого спеціаліста, випускники коледжів, так і вступники до магістратури. Ми почули, що цього року Дніпропетровська область увійшла у трійку найпопулярнішої області з вищими навчальними закладами, куди вступають вступники. А взагалі, от у зв'язку з пандемією коронавірусу, у зв'язку з тим, що у нас були такі певні зміни у процесі навчання, чи зменшилась кількість вступників цього року у порівнянні з попередніми? Дозвольте, я відповім на це питання. Такий аналіз робиться на основі випускників на базі 11 класів в області. В тому році на базі 11 класів 15 200 осіб. Цього року 17 100. Тобто ми бачимо тенденцію до збільшення. Але всі ми розуміємо прекрасно, що не всі будуть вступати, наприклад, до наших закладів вищої освіти області. Хтось буде на якісь інші вибирати вузи в інших областях, хтось, можливо, за кордон. Але велике сподівання, що все-таки наші майбутні абітурієнти стануть студентами закладів вищої освіти нашої області. Тому ми тенденцію бачимо не до зменшення, а до збільшення, якщо аналізувати показник випуску школярів на базі 11 класів. А окрім того, що змінилася дата подачі документів, що ще змінилося цього року через умови карантинні? Ще хотів доповнити, що, наприклад, рекомендація на зарахування на бюджет на основі вступу бакалаврату повна загальна середня освіта буде оприлюднена до 27 серпня. Всі повинні рекомендації виконати до 31 серпня 18 години. Всі повинні вимоги, щоб зарахуватися на бюджет. І 5 вересня вже будуть накази на зарахування на бюджет. На денну форму навчання, наприклад, да? На місця державного та регіонального замовлення. Також на основі на контрактній формі зарахування йде до 30 вересня. До 30 вересня є. Також про умови ще, можливо, якісь зміни. Сергій Олександрович, доповнення, будь ласка. Ну, мабуть, важливо буде згадати про той принцип, який в основу вступної кампанії поклало Міністерство освіти. Принцип максимального, мабуть, дистанціювання комунікацій особистих вступників з закладами освіти, з приймальними комісіями, надання їм можливостей подавати заяви дистанційно, надсилати документи до приймальної комісії дистанційно і бути зарахованим, навіть не відвідавши закладу освіти особисто жодного разу. Це основна особливість, а вже наскільки дистанціюватися вступнику від закладу освіти або закладу від вступника, я думаю, вони вже знайдуть тоді спільну мову між собою. Тому що дуже багато вступників, стереотипно, батьків вступників бажають прийти, побачити особисто, поспілкуватися, принести документи особисто, і, звичайно, форми цих взаємодій вже тоді визначаються індивідуально. Хоча цьогоріч ми спостерігаємо таку тенденцію, що більшості людям подобається дистанційно дійсно відсилати якісь документи, спілкуватися саме на такому онлайн-режимі. З приводу самого навчання, коли воно почнеться, чи їхати 1 вересня абітурієнтам до міст? Дякую за запитання. За інформацією Міністерства освіти і науки України, навчання розпочнеться з 1 вересня для заклади вищої освіти для студентів вищих курсів, старших курсів, наприклад, з 1 вересня. Для студентів першого курсу на основі загальної середньої освіти, тобто бакалаврат і магістрів, з 15 вересня рекомендовано розпочати заняття. Але кожен заклад вищої освіти буде визначати вже самостійно, відповідно до рекомендацій головної комісії України нашої, ТЕБ-НС, яка буде визначати умови та ситуацію епідеміологічну в країні. Наші, наприклад, всі ми розуміємо, що області поділені на зони, да? Зелена, жовта, помаранчева, червона, небезпечність. Якщо, наприклад, область попадає в червону зону, то навчання, звичайно, буде скориговано. Наразі наша область є в зеленій зоні, і ми вважаємо і не сподіваємось на це, що навчання розпочнеться з 1 вересня для студентів закладів вищої освіти.
буде таке навчання як для абітурієнтів перших курсів, так і для інших, других, для студентів, третіх, да. Четвертих. Да, я кажу, що рекомендовано навчання розпочати для студентів старших курсів з 1 вересня, для студентів першого та магістрів на курсів розпочати з 15 вересня. Рекомендовано закладна вища освіта Міністерством освіти і науки України. Чи буде обов'язковим масочний режим дотримання всіх цих норм, які зараз у нас повсюди? Звичайно, масочний режим буде обов'язковим у закладах вищої освіти, відповідно до рекомендацій, знову таки, комісії ТПНС і головного санітарного лікаря. Тобто дистанціонування і масочний режим у місцях скупчення людей. Ну, а з приводу того, як проходитиме поселення в гуртожитки, тому що ми знаємо, що до нашої області з'їжджається багато студентів з інших міст, що цього року змінилося у поселенні? Це питання Сергій Олександрович, я думаю, відповість. Так. Дякую за питання. Звичайно, формат поселення абітурієнтів до гуртожитків визначатиме кожен заклад освіти індивідуально, оскільки він користується внутрішніми документами. Я думаю, що в процедурі поселення категорично нічого не зміниться, окрім тих обов'язкових вимог, на яких щойно наголосив Микола Володимирович, з приводу дотримання масочного режиму, з приводу убезпечення, можливо, і так забезпечення умов, коли немає великих сукупчень людей, можливо, будуть порційно приймати більше заклади освіти щодо, ну, наприклад, нашого аграрно-економічного університету, то ми визначатимемо певний графік, коли студенти чи абітурієнти певної спеціальності, певної освітньої програми мають можливість приїхати, наприклад, до обіду в понеділок, після обіду в понеділок, інша спеціальність, і таким чином, можна сказати, згідно графіку, здійснити поселення до гуртожитків. А вже сам навчальний процес та організація навчального процесу вбачається, мабуть, я думаю, що і для багатьох інших закладів освіти в комбінованій формі, оскільки одночасно збирати 80-100 осіб на лекції в великій аудиторії – на себе не візьме відповідальність, мабуть, жоден заклад освіти. Тому будуть визначати, в якій формі взаємодіяти із цими вступниками для того, щоб убезпечити максимально як самих студентів, так і викладачів, які з ними працюють. Кожен університет буде індивідуально вже обирати. Комбінована форма навчання, вона заключається в тому, що студенти чи хто, як це розподіляється, обирають навчатися їм дистанційно в онлайн-режимі або в офлайн. Я правильно розумію? Є ряд спеціальностей, які вимагають обов'язкових лабораторних досліджень, обов'язкової практичної частини, без якої вони не отримають того обсягу компетенції. В зв'язку з цим, мабуть, для цих студентів буде більша частина саме аудиторного навантаження та відвідування в університеті. Можливо, ті спеціальності, які є більш гуманітарними і, можна так сказати, містять собі, так як перший, другий курс навчання, теоретичну базу, будуть більше акцентовані саме на дистанційну форму навчання. Добре, дякую за відповідь. А можливо, на прикладі вашого університету ви мені скажете таке загальне питання матеріального характеру, як змінилися ціни на навчання, яка середня ціна на от спеціальності в університетах цьогоріч? Вартість навчання є вагомим чинником для кожного абітурієнта при вступі, оскільки більшість з них в нинішніх умовах – це вступники саме на контрактну форму, і так як ми працюємо в ринкових умовах, то, звичайно, конкуруючи з іншими закладами освіти, ми хочемо встановити якийсь оптимальний рівень цін. Але є певні нормативні документи, які, от починаючи з 2020 року, встановили вимоги до закладів освіти визначати вартість навчання за певними освітніми програмами, спеціальностями, згідно конкретно встановленої державою формулою. У зв'язку з цим на велику кількість спеціальностей, зокрема, економічні, юридичні, медичні, здебільшого ті спеціальності, які користуються найбільшим попитом, і в той же час держава не відчуває гострого попиту на фахівців цих спеціальностей, тобто їх завжди щороку випускається багато. Вартість навчання на ці спеціальності суттєво змінилася в регіоні. На деяких спеціальностях вона підвищилася на тих самих економічних, оскільки ми аграрно-економічний університет і аналізуємо саме скрізь цю призму своїх конкурентів, вона змінилася в 2,5 рази в сторону збільшення. Враховуючи те, що кожному закладу освіти по-різному вдалося оптимізувати свої витрати і відповідно закласти їх в основу цієї формули,
Значить, вони отримали і базову вартість навчання. Хочу акцентувати увагу на тому, що на економічних спеціальностях у нас мова йде при вступі до бакалаврату про 12 тисяч гривень за один рік навчання, при вступі до магістратури 13 800, тобто близько 14 тисяч гривень денна форма навчання. Заочна форма навчання – це на порядок менша вартість навчання. І в цьому плані, це ж не на правах реклами, я хочу сказати, що ми виграємо в конкурентів. Ну і, мабуть, вважаємо це своєю конкурентною перевагою під час вступної кампанії 2020 року. А що з приводу бюджетних місць у цьому році? Як вони зменшилися чи збільшилися? Знову ж таки, розумію, різні спеціальності, різна відповідь буде, але тим не менш, от якась, можливо, є загальна статистика з приводу бюджетних місць. Да. З приводу зарахування на місця державного замовлення, то ми, в нас є поняття кількість місць, виділених державою, і є кількість місць, на які буде здійснене зарахування, тому що це досить різні поняття, оскільки абітурієнт може бути рекомендований на місце державного замовлення, але не виявить такого бажання. Такі ситуації є досить поширеними в практиці роботи приймальних комісій. Коли абітурієнт подає 5 заяв, як про це казав Микола Володимирович, на 5 спеціальностей до 5 інших закладів освіти, або, наприклад, в межах одного закладу освіти на різні спеціальності. І, наприклад, його рекомендує система на місце державного замовлення за четвертим або п'ятим пріоритетом, між нами кажучи, туди, куди він не дуже хотів вступати. В такому випадку він вибирає контракт на більш пріоритетні для себе спеціальності, і це місце може або залишитися в закладі освіти за певних умов, і ці умови є досить жорсткими, в багатьох випадках воно має повернутися назад, можна так сказати, буде не освоєно закладом освіти. Тобто воно анулюється? Воно анулюється, зарахування на це місце. І в даному випадку може бути використане, зокрема, для зарахування вступників пільгових категорій або вступників, які стоять нижче в рейтинговому списку для ряду спеціальностей. Щодо самої кількості, яка вона є, то в цьому році я знаю, що було анонсовано, що категоричних змін таких в сторону збільшення чи зменшення місць державного замовлення немає, є знову ж таки тенденції до зменшення місць державного замовлення на економічних, юридичних спеціальностях. Ну і у нас вже ефір поступово добігає кінця. Можливо, є ще якісь рекомендації щодо абітурієнтів цього року? Будь ласка, у вас є можливість. Так, є рекомендація. Хотів би наголосити ще для студентів, які вступають на основі ступеня магістратури, що є, відкрили третю сесію з єдиного вступного іспиту з іноземної мови для тих магістрів, які не здали або не встигли здати основну додаткову сесію. Реєстрація розпочнеться 17 серпня по 25 серпня і буде перенесена 19 вересня. Це інформація для магістрів, які не спіли або не змогли здати основну додаткову сесію з єдиного вступного іспиту з іноземної мови. Також хотілося доповнити, що для магістрів рекомендації на бюджет будуть до 5 вересня. Їм потрібно зробити всі рекомендації прийомної комісії. І також буде вивішено списки вже 11 вересня зарахування на бюджет для магістрів. Також за рейтингом своїм абітурієнти можуть спостерігати як на сайтах закладів вищої освіти, а також на державному рівні, на таких сайтах, як edbo.gov.ua і vstup.osvita.ua. На цих сайтах можуть спостерігати за рейтингом, вибирати виш, спеціальність і дивитися, на якому ти місці. Можливо, абітурієнти, у яких є певні квоти, ми говорили про студентів сільських місцевостей. Так. Які ще є от цього року особливі спеціальні умови? Будь ласка, на це питання Сергій Олександрович розповість. Спеціальні умови з кожним роком, можна так сказати, набувають іншої, ну не іншої форми, а додаються вступники певних категорій. І, зокрема, на базі закладів освіти, в тому числі на базі нашого університету, функціонують центри Крим Україна, Донбас Україна, до яких вступають на особливих умовах вступники саме з цих територій. Вступники пільгових категорій, на яких я не буду зосереджувати увагу на конкретних, їх велика кількість. Індивідуально по кожному з них приймальна комісія розбирає, який пакет документів потрібен їм, і вони мають можливість вступати чи то за квотами на певну кількість місць державного замовлення, чи то на загальних засадах, якщо таких місць в межах квоти не вистачило.
Добре, ще питання. Так, Міністерством освіти і науки України в цьому році в кожному закладі вищої освіти було створено і відкрито освітні центри Донбас, Україна і Крим, Україна. Якщо в нас раніше в області було 4 заклади освіти, які мали свої освітні центри на базі своїх закладів, то зараз кожному вищі. Ми вам вдячні за відповіді на всі запитання. Сподіваюся, що абітурієнти, майбутні магістри дивилися нас і винесли з себе дуже велику кількість користі. Ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Ми сподіваємося, що ви дійсно почули усю необхідну для вас інформацію. З вами була Анна Кравчук, телеканал «Відкритий». Дивіться і не перемикайте. Бажаємо!